Привіт, друзі, колеги. Сьогодні буде така важлива тема, а для мене це ще й болюча тема, так як я завжди з цим зіткаюсь. Це інструмент, який потрібно брати в дорогу. Зазвичай на всіх своїх відео я вам кажу рекомендації, так як я роблю я, а ви там вже дивитесь, потрібно вам це чи не потрібно. Але за інструмент це буде вам саме порада. Як я і раніше розповідав, раніше, коли займався велосипедами, завжди організовував великі велопоходи. І свою техніку, так як і мотоцикл, так як і велосипед, я завжди обслуговував, завжди доглядав, завжди підготовив його до виїзду. Тому ніколи він мене не підводив і було все чудово. Але інструмента я завжди брав стільки, щоб можна було відремонтувати, ну, мабуть, любу несправність, будь-що. І я ним ніколи не користувався для себе. Але дуже багато я допомагав ним друзям. І допомагав частіше тим друзям, які кажуть, та ми нічого не беремо, зачем, ми не ламаємось. Ну, не ламайтесь, та не ламайтесь. Але доводилось, так сказати, їх виручати. З мотоциклом все по-іншому. Коли мені людина каже, що їй нічого не потрібно, тому що вона не ламається, не пробиває колеса, а потім дзвонить, каже, а в тебе є там насос, можеш підвести, а можеш мені те дати, то в мене бажання допомагати немає. Тому це відео буде саме для тих людей, які вважають, що вони не ламаються, інструмент їм не потрібно. І я розповім, за чим він потрібно і який саме потрібно з собою возити. Ну і давайте перед тим, як я покажу свій інструмент, який я з собою беру в дорогу, побалакаємо про те, що вам не потрібно возити з собою абсолютно все. Тому що я теж зустрічав, коли люди просто беруть з собою автомобільний кейс з інструментом, в якому відсотків там 80-90 просто не підходять до вашого мотоциклу, а саме той ключ, який вам потрібен, його там немає. Тому я, так сказати, вам рекомендую підбирати інструмент саме той, який вам потрібен. І зараз, коли будемо робити огляд інструменту, я б його поділив би на дві частини. Перша частина – це той інструмент, який потрібно брати з собою обов'язково. Друга частина – це інструмент, яким ви вмієте користуватись. Тому що в кожного буде свій інструмент. По-перше, різні мотоцикли, ключі відрізняються, як ви б цього не хотіли. І головне – це те, що ви вмієте робити своїми руками. Наприклад, якщо ви наберете багато ключів, які навіть підійдуть до вашого мотоцикла, і коли ви в дорозі зламаєтесь, а ви не будете знати, що з ними робити, як ними працювати, то з чим їх тоді возити? Тоді потрібно возити саме той інструмент, який ви можете користуватись і яким ви зможете дійсно собі допомогти в дорозі, а не сподіватися, що підійдуть якісь друзі або ви когось зупините на дорозі. Так, це можливо не так актуально, коли ви їдете в маленькому місті, не далекі відстані, і ви можете там декілька кілометрів його просто відкотити. Але якщо ви виїжджаєте за місто, то сподіватись треба тільки на себе та розраховувати теж. Як ви знаєте, в боксера під акумулятором є свій рідний інструмент. Доволі непоганий, але я його теж замінив, там зараз пусто, я його не вожу. Єдине, що я звідти взяв, це ключ для свічі. Все, викрутки все я замінив на краще. Знаходиться це все в кофрі. Огляд ви колись бачили. І ось те, що я в ньому воджу. Давайте розбиратись. Це кріплення багажу, теж не кожному потрібно. І тепер по черзі. Запасні камери. Передня та задня. В місті я їх з собою не вожу. Я їх беру, коли виїжджаю за місто. Задня, передня відрізняються, тому вожу з собою дві штуки. Це на той випадок, якщо буде якийсь сильний прокол, я не зможу у дорозі там заклеїти або просто підкачувати, щоб доїхати додому, тоді доводиться вже абортувати та замінити в дорозі. Далі це звичайний мультитул, який має набір всіх шестигранників, ну, як звичайно, ножиці, ніж, пилку. Тобто багатофункціональний інструмент. Потрібен вам чи ні, це вже не обов'язково, просто він в мене був ще раніше. Місця займає мало, а вже виручав не один раз. Тому місце його в мотоциклі. Перейдемо до рубрики обов'язкового інструменту. В мене це акумуляторний компресор, огляд на нього теж робив. Так, серветки вологі, ну, думаю, возити теж з собою можна.
Не обов'язково вам саме такий компресор, але головне, щоб була можливість якось накачати колесо. Чому обрав акумуляторний? Він за хвилину накачує повністю колесо. Одного акумулятора вистачає приблизно на 6 разів з нуля накачати колесо. Як мені казав один товариш, що навіщо з собою возити насос, якщо ви пробили камеру, то ви вже нічого не зробите, то все одно вже пробили. Ні, потрібно возити, вже була ситуація теж не один раз і не тільки в мене. Та навіть от в прошлому році була ситуація, коли ми з дружиною їхали з дачі, я пробив заднє колесо, ми від'їхали 2 кілометри, і це було на трасі. І вистачило ось такого насосу, так ви зараз дивуєтесь, що він дуже маленький і навіть працює. Ось це шосейний велосипедний насос. І завдяки цьому насосу ми доїхали додому. Підкачує колесо ним хвилини 3, незважаючи на свій розмір, качає доволі швидко. І цього вистачило, щоб ми доїхали ще 5 кілометрів додому. Так, ми додому доїхали вже, колесо знову спустило, але ми не стояли на трасі, там ми не викликали там евакуатора, або не визванювали всім там, приїдьте нам, допоможіть. Завдяки оцій штучці ми доїхали додому. Тому, навіть якщо у вас стоять камери, а не безкамерка, отвір може бути маленький, і вам вистачить просто його там декілька разів підкачати, щоб добратись додому або до найближчого шиномонтажу. Але я брав компресор, тому що це зручніше. Але оскільки компресор непоганий, але все одно це електроніка, яка може підвести, свій насос я не покидаю і зараз теж його вожу з собою, як аварійний. Тому в мене є і акумуляторний, і звичайний насос. Вам не потрібно так багато всього набирати, але щось одне у вас потрібно, обов'язково повинно бути. Тут не потрібні навики, щоб просто накачати колесо. І повірте, воно вас виручить і на один раз. Далі весь інструмент в мене знаходиться ось в такому кейсі, який прикручений до основного кофру, для того, щоб він не пригав по всьому багажу. Інструмент я собі купував індивідуально. Тобто є набор ключів, я не купував собі цілий набор ключів, я купував кожен розмір окремо. Так, це все купувалося одного бренду. Я думаю, як ви знаєте, я люблю тільки один бренд, тому що це на якість, але це не важливо. Тобто, який у вас інструмент, головне, щоб він був хорошої якості і виконував свою функцію. Ось так це все виглядає. Тепер давайте розбирати. Свічний ключ – це рідний, який був в комплекті під акумулятором. Теж возити з собою обов'язково. Викрити свічу, я думаю, зможе кожен. І або там зальє, або буде якийсь наліт на неї, щоб просто її можна було дістати, почистити, вкрутити, далі та й поїхати. Викрутка плоска. Ця викрутка ось така довга, плоска. Купував її спеціально для регулювання карбюратору. Тому якщо ви не вмієте його регулювати, вона вам не потрібна. Викрутка ось така, крестова. Я її замінив замість штатної. Якщо у вас є штатна, можете її собі залишити, вам її вистачить. Але, наприклад, штатною, якщо потрібно замінити лампочку в фарі, то знімати вітровик рідною дуже важко. Тому ось така стане в нагоді. Далі, ось такий величезний ключ. Це ключ на 22, щоб зняти гайку на задньому колесі. Ось. В комплекті теж є ключ такий, але він незручний, потрібно одягати трубку, цим набагато зручніше, надійніше, можна придавити ногою, якщо важко знімається. Просто набагато надійніше, тому я його теж замінив. Далі, якщо вже пішли по великим ключам, ось такий обрізаний ключ. Це ключ на 27, я його обрізав для того, щоб він помістився сюди. Цей великий ключ потрібен, щоб можна було натягнути ланцюга та зажати ось цю гайку. В комплекті, до речі, такого ключа немає. Далі, ось такі в нас лопатки для бортування. Один, два, так, не пам'ятаю, дві або... Так, я їх дві замовляв, дві в мене таких. Так. Ось такі лопатки для бортування, теж не дуже великі, 20 см довжина, але вони дуже міцні,
добре підлазять під цей диск. І ось гуму, яку я міняв нещодавно, я її міняв не на шиномонтажці, а ось цими лопатками. Просто для того, щоб зрозуміти, зможе в дорозі з ними розбуртувати колесо або ні. Якщо ви не можете розбуртувати колесо, то вам вони не потрібні. Хоча я рекомендую потренуватись, тому що це знадобиться вам. Далі. Ключ на 17. Не пам'ятаю вже навіщо, але коли я збирав мотоцикл, тоді я вже писав собі список, які мені ключі потрібно. Так, якщо я правильно пам'ятаю, ану, так, це ключ на 17, для того, щоб можна було піджати болти на амортизаторі. Не факт, що вони у вас будуть розкручуватись від вібрації в дорозі, але оскільки на них йде велике навантаження, я вважаю, ключ під них повинен бути. Далі, що у нас? Ключ на 14. 14-12 – це ключ для зняття переднього колесу. Якщо ви його не збираєтесь знімати, то теж це інструмент відносимо до категорії той, яким ви вмієте користуватись. Так, два ключі на 10. Два ключі на 10 для того, щоб можна було раз контрагаяти натягувач ланцюга. Далі, ключ на 9. Та на 8. Ці ключі теж, скоріш, це вам не потрібні, але я взяв для себе їх для того, щоб можна було регулювати клапани. Так, я не вожу з собою в дорогу, звісно, де вони? Щупи. Тобто регулювати в дорогі я, звісно, не буду, тим паче це не так часто робиться. Але це на той випадок, якщо ми десь далеко від'їдемо, тим паче ми з дочкою зараз багато поїздок, ми вже проїхали, в нас ще планується. Якщо десь далеко від міста в нас, ну не знаю, там клапан десь перетягне або ще щось, щоб ми могли хоча б його просто відпустити трішки. Так, ми не зробимо правильний зазор, який потрібно, але щоб просто можна було їх трішки попустити. Тому я їх взяв. Місця вони займають мало, але це вмію робити і вони мені потрібні. Ну і звісно залишились ось такі шестигранники. Навіщо потрібно? Щоб можна було поставити бокові решітки ці для багажу. Тому що коли ми беремо багато речей, до речі, післязавтра ми теж плануємо виїзд, там вже нам доведеться ставити їх. І останнє, для того, щоб можна було регулювати круїз-контролю, зажимається шестигранник. І, а, також номер затискається під шестигранник. Всі вони тут є. Ось тому цього інструменту вистачає для того, щоб зробити максимально все. До речі, ось ці ключі 12-14 теж підходять для того, щоб, наприклад, від вібрації там дуга у вас віджалась. Двигун теж саме, можна зажати болти. Тобто цими ключами, які в комплекті я брав саме для зняття колес, дуже багато можна ще просто піджати на двигуну болтів. І що у нас знаходиться ще зверху? Тут у нас просто дві шайби лежить. Тут у нас знаходиться це ключ для контролю. Для круїз-контролю, щоб його регулювати. Це ключ для зняття датчиків тиску на колесах. Це перехідник ще залишився в мене, я робив його від скутеру, коли у вас вже дуже старті колодки, і ви їх потрібно їх трішки налаштувати, щоб вони були більше тримали, а різьби вже не вистачає. Просто підкладував цю гайку, щоб колодки дотерти до кінця. Але це неправильно, ну він просто в мене лежить. Далі в цьому розділі ось такі ковпачки, щоб можна було викрити серцевинку на камері. Теж шестигранник – це скріплення з телефону, яке на кермі встановлено. Та запасні запобіжники. Так, два запобіжника стоять в цьому мотоциклі, але була в мене ситуація, коли ще на скутері замкнуло стабілізатор, який йшов на лампи ДХО, і поки я зрозумів, що саме в мене коротить, я спалив, мабуть, штук 5 запобіжників, тому їх багато не буває. Так що ось так,
як ви бачите, займає небагато місця, але скільки всього можна зробити. Тому, друзі, якщо після перегляду цього відео хоча б одна людина скаже з тих, яка казала, що мені нічого не потрібно, зробить висновки та зрозуміє, що потрібно з собою возити хоча б насос, то мені буде приємно і я зрозумію, що цей час я витратив недаремно. Всім дякую, не ламаємося і до зустрічі на дорозі.